Українське радіо продовжує висвітлювати всеукраїнський форум «Україна-30», який присвячений енергетичній незалежності України, а також питанням тарифоутворення. Ми працюємо з виїзної студії, яка знаходиться в конгресно-виставковому центрі «Парковий». Саме тут триває форум. Мене звати Сергій Стуканов, і нашим черговим гостем є заступник міністра енергетики Юрій Бойко. Пане Юрію, доброго дня. Доброго дня. Ну, перше запитання поставлю якраз в контексті теми форуму. Воно стосується енергетичної незалежності. Віднедавна Україна була змушена закуповувати електроенергію в Російської Федерації. В суспільстві це сприймається неоднозначно, тому що в нас триває війна, ми захищаємося від російської агресії. Чому так сталося, що Україна була змушена вдаватися до таких кроків, які активно критикуються, і як надалі уникати цього? Ну, власне, як і будь-яка проблемна ситуація, як показує практика, вона є наслідком збігу низки факторів, а не якогось там одного висмикнутого з контексту. Кілька буквально фактів, коротенько, бріфлі, як кажуть. Цієї зими ми маємо в роботі 10 атомних енергоблоків. Це найнижчий показник за всю історію спостережень, такого не було ніколи насправді. Стандартна кількість атомних енергоблоків в роботі в осінньо-зимовий період, ну, це хоча б 12-13 з тих 15, які є на сьогоднішній день діючих в енергоатомах. Вже 11-й? 11-й, саме так. 11-й включився буквально добу тому і насправді дійсно полегшив ситуацію в енергосистемі. Другим фактором є те, що впродовж листопада-грудня було досить інтенсивне спрацювання вугілля на теплових станціях, яке продовжилося, значить, вже, власне, в цьому році. І різниця між тими показниками прогнозного виробітку, який закладався для теплових станцій, і тим фактичним виробітком, який був ними, власне, зроблений, призвів до переспалювання 1,8 мільйона тонн вугілля. Це досить значуща цифра насправді. Ще один фактор, про який мало хто згадує, в силу того, що у нас традиційно в Україні експертів з різноманітних питань дуже багато, і з економіки, і з футболу, ну, останнім часом і з енергетики. Але об'єктивно, як працює ринок, знають одиниці насправді. І наведу вам, знову ж таки, один приклад, щоб ви зрозуміли масштаб трагедії. Якщо в енергосистемі не вистачає електричної енергії, диспетчер по команді піднімає того чи іншого виробника, ну, зазвичай це теплові станції, для того, аби збалансувати, власне, виробіток і споживання. Так от, коли відбувається підняття саме по команді диспетчера, цей виробник потрапляє на так званий балансуючий ринок. Тобто він цю електричну енергію раніше не продав ні на ринку двохсторонніх догрів, ні на ринку на добу наперед. Він не розраховував її продавати. Значить, це додаткова електрична енергія, яка, власне, виробляється для того, аби збалансувати в системі той сплеск споживання, який по тій чи іншій причині виник. Так от, розрахунки на цьому балансуючому ринку, вони економічно досить вигідні, тому що коли станція піднімається по такій команді, вона отримує 15% надбавку. Тобто не базову ціну ринку на добу наперед, а на 15% навіть більше. Це хороша новина. А погана новина полягає в тому, що затримки з розрахунками на цьому балансуючому ринку на сьогоднішній день складають вже більше 6 місяців. Тобто практично, якщо це перевести на календарний рік, значить, ту електричну енергію, яку по командах диспетчера додатково виробляла теплова генерація, гроші вона за неї отримує всередині літа. І безумовно, що це не покращує їхній фінансовий стан, що в свою чергу відображається в тому числі на можливостях закупати додаткові обсяги вугілля. От. Але в цьому році, як я вже сказав, занадто багато факторів зійшлися якраз зі знаком мінус. Власне, це дійсно і зупинки вугледобувних підприємств влітку, що внесло певну технологічну паузу в процес видобутку вугілля і, безумовно, також додавало свого негативу, коли ми стикнулися з гострою потребою вугілля і його дефіцитом. От. Ну і, безумовно, обмежена можливість, власне, імпорту, тому що
по тій чи іншій причині, десь політичні, десь економічні, десь логістичні, але швидкість довозу вугілля не внутрішнього видобутку, вона досить низька, а б обсяг таких поставок, він, в принципі, далекий від достатнього рівня, насправді. От, справді, певний збіг обставин, але щодо однієї обставини хочу уточнювальне запитання поставити. Щойно ми спілкувалися з віце-президентом «Енергоатому» якраз з цього питання. Він говорить про те, що попри те, що 10 енергоблоків працювало, все одно «Енергоатом» виробляв ту частину електроенергії, яку він мав виробити згідно з балансом. Тобто, кажуть вони про те, що існує певне обмеження на вироблення енергії, адже існує ще, знову ж таки, теплоелектростанції, існує зелена енергетика, от в цьому балансі. Чи ви вважаєте, що сучасний баланс, сучасна структура між атомною енергетикою, зеленою і іншими видами є оптимальною? Чи, можливо, все-таки атомну треба розширювати? Ну, насправді, точно баланс є неоптимальним. От. І відповісти на це питання якось односкладним реченням також достатньо важко, насправді. Обмеження на прийняття енергосистемою атомної електричної енергії, воно дійсно існувало у минулому році. Значить, і це було в ті літні місяці, коли ми мали значний виробіток саме відновлювальною енергетикою, яка, крім всього іншого, ще й стохастичний характер носить. І, власне, ми вже певною мірою врахували уроки минулого року, намагаючись оптимізувати ремонтну площадку «Енергоатома» в поточному році і максимізувати їх виробіток, значить, власне, значить, в цьому році. Я згадував вже у своєму виступі на форумі, що таким чином за дві ітерації оптимізації ремонтної площадки нам додатково вдалося розмістити 3 мільярди кіловат-годин енергоатомної виробітку енергоатома в прогнозному балансі поточного року. Але навіть це не дозволяє в поточному році повністю звести до нуля балансові обмеження системи по можливості прийняття електричної енергії енергоатому. Значить, от на сьогоднішній день прогнозний баланс вроді би збалансований, але збалансований він по одній простій причині, що енергоатом, самостійно формуючи свою пропозицію по участю в покритті, передбачив обмеження видачі власної потужності. І найбільше обмеження по енергоатому, власне, в цьому році, значить, припадає на вересень місяць. Це означає, що атомної електричної енергії не треба? Ні, це зовсім не означає. Це означає, що ремонтну площадку енергоатома необхідно зміщати таким чином, щоб основні ремонти відбувалися влітку, а взимку, коли система здатна прийняти набагато більше електричної енергії, мало того, вона потребує атомної електричної енергії, оскільки вона сама дешева в структурі. І це, до речі, не призвело би до такого росту вартості електричної енергії. Якщо ви помітили, значить, ринкові тренди цього року, то січень, лютий місяць, вони дуже багато днів ідуть практично по прескепах, закриваються. Значить, це все говорить про те, що наявний фактичний дефіцит електричної енергії. От, тому, власне, наявність атома взимку і оптимізація ремонтних площадок з переміщенням їх на теплу пору року, значить, це, власне, та перша задача, яка дозволить максимізувати виробництво атомної електричної енергії. Що стосується нетрадиційних джерел і способу збалансування, мабуть, треба визнати, що розвиток нетрадиційної енергетики в якийсь період часу вийшов з-під контролю за рахунок того, що, скажімо, сонячна електрична енергія почала будуватися значно випереджуючими темпами по відношенню до того, як то було закладено в планах розвитку, насправді. І це, безумовно, не могло не відобразитися, значить, на роботі енергосистеми. Мало того, значить, до серпня минулого року існувала законодавча заборона на відключення такого типу генерації. Треба було, а, все прийняти, б, все оплатити. От, значить, на сьогоднішній день внесено зміни до закону України про ринок електричної енергії, і є можливість обмежити виробництво
електричної відновлювальною енергетикою, виробниками з відновлюваних джерел, да, з оплатою, значить, їм недовідпущеної товарної продукції, але така можливість принаймні з'явилася. Це, безумовно, спростить задачу диспетчерам по підтримці балансу в енергосистемі вже в поточному році. Нагадаю радіослухачам, що ви зараз слухаєте Українське радіо. Ми говоримо з заступником міністра енергетики Юрієм Бойком, і ми працюємо з виїзної студії, тому що висвітлюємо зараз форум «Україна-30», який присвячений енергетичній незалежності України та питанням тарифоутворення. Пане Юрію, все-таки пряме запитання. А як ви ставитеся, як ваше міністерство ставиться до закупівлі електроенергії з Російської Федерації? Я і на це питання вже сьогодні мав нагоду відповідати. Давайте повторюсь. Є стратегія, є тактика. Стратегічно однозначно треба від цього відійти. Але поки енергосистема України, Росії та Білорусі працює історично разом, від такого типу фактів, мабуть, на сьогоднішній день ми не зможемо відмовитись. Аж принаймні до тих пір, поки не відключимося від енергосистеми Росії і Білорусі і, відповідно, не приєднаємося до європейської енергомережі. І, безумовно, як би я не відносився там, чи міністерство не відносилося, значить, до, власне, самого факту, значить, імпорту, який сьогодні має місце, це ніяким чином не змінює стратегічну мету. Стратегічна мета, як я вже озвучив, приєднання до європейської енергомережі і робота по синхронних правилах ринків і України, і, власне, Європейського Союзу. Допоки ми працюємо в паралелі з Російською Федерацією і Республікою Білорусь, власне, і імпорт, і аварійна допомога, до речі, яка мала місце в січні місяці в обидві сторони, наголошую на цьому. Значить, це, власне, я про Республіку Білорусь зараз в даному випадку говорив, коли в них аварійно відключився атомний енергоблок. Україна надавала аварійну допомогу. Це, власне, фізична логіка якраз паралельної роботи енергосистем, коли одна рятує іншу в тих ситуаціях, коли того вимагає власне ситуація. Ну і ще два запитання, які стосуватимуться тарифів, власне, тому що це, напевно, найбільше хвилює громадян України, тому що вони стикаються з цим безпосередньо в своїй практиці. 9 лютого уряд підписав меморандум з місцевою владою про те, що тарифи на тепло, на гарячу воду не будуть зростати вже в цей опалювальний сезон. Чому лишень в лютому вдалося досягнути, зрештою, цих домовленостей, а не раніше? Ну, тарифи на опалення, вони, власне, не зростають уже, наскільки я пам'ятаю, з травня минулого року, коли це було закріплено на законодавчому рівні під події, пов'язані з поширенням COVID-19. Меморандум, власне, він підписувався з іншою метою. Він підписувався з метою, аби задекларувати спільні зусилля і уряду, і органів місцевої влади по вирішенню у майбутньому проблеми, пов'язаної з, в тому числі, збитковою роботою, значить, теплокомуненерго, локальних компаній, які, власне, забезпечують теплом споживачів, громадян, жителів. От. У нас на сьогодні є досить складна, насправді, ситуація з тарифами на тепло, хоча це компетенція в значній мірі органів місцевого самоврядування, але дійсно треба розуміти, що в тарифах, які на сьогоднішній день існують, закладено суттєво нижчу вартість газу, нижчу вартість електричної енергії, і об'єктивно має місце факт збиткової діяльності теплокомуненерго при наданні послуги з теплозабезпечення споживачів того чи іншого міста. Розмір проблеми від міста до міста насправді відрізняється, от, але методологічно вони, ці всі проблеми, насправді однакові. І, власне, в меморандумі ми домовилися про те, що буде створено робочу групу, яка буде, власне, напрацьовувати механізми вирішення питання боргів, що виникли і на ринку газу, і на ринку теплопостачання. Це дуже взаємопов'язані, насправді, речі. Значить, з метою їх погашення і приведення діяльності компаній, які забезпечують теплом, до економічно збалансованого способу ведення господарської діяльності. Ну і стосовно тарифів на електроенергію, чи можна розраховувати на те, що буде повернена та система, коли ті споживачі, які споживають менше 100 кВт на годину на місяць, вони матимуть відповідний тариф, менше, ніж теперішній? З
цього приводу я дозволю собі висловити персональне своє ставлення до цього питання, тому що насправді дискусії з цього приводу не закінчуються ні на мить. От, вони ведуться на різних рівнях, від дуже високого, значить, до нижче і нижче, але тим не менше, остаточного рішення по тому, яка ситуація з тарифами буде з 1 квітня, власне, на сьогоднішній день ще не прийнято. Але я все ж таки прихильник ринкового підходу до формування тарифів. І насправді я не розумію, як може коштувати 1 кВт-година електричної енергії навіть гривня 68, от, якщо регулятор, встановлюючи тарифи на передачу, на розподіл і на поставку, значить, сумарно ці три складники, якщо просумувати, по Україні отримаємо в середньому гривня 52. Тобто товарна продукція кінцевому виробнику, власне, значить, ми виходимо на цифру навіть не 16 копійок, насправді, тому що за рахунок існування зонних коефіцієнтів, які понижують середньозважену кіловат-годину по Україні, ми вийдемо на середньозважену, знову ж таки, вартість десь гривня 60, з яких гривня 52, власне, це доставка, транспорт. На сьогоднішній день цю соціальну місію несе Енергоатом. От, продаючи електричну енергію гарантованому покупцю за 15 копійок, значить, ну, а той продає в свою чергу постачальникам уже обласним, які перепродають населенню за 8 копійок в середньому. Тобто навіть гарантований покупець, який виконує цю місію посередника, купляє по 15, продає по 8. Значить, от вас нічого, як кажуть, не смущає в цій формулі. От, значить, тому, власне, правильна логіка, вона повинна була б хоча б підтримувати беззбиткову діяльність того виробника, який несе цю соціальну місію. Власне, одне з потенційних рішень, яке розглядається, яке обговорюється досить активно, це продажа Енергоатомом по собівартості електричної енергії побутовим споживачам. Собівартість у випадку Енергоатома – це 75 копійок без ПДВ або 90 з ПДВ. 90 копійок, значить, плюс транспорт – це в нас виходить цифра немало небагато 2 гривні 42 копійки. От, власне, десь в цьому коридорі, за умови фіксації кінцевого тарифу для побутового споживача, значить, на цьому рівні, у нас з'являється шанс дозволити Енергоатому нарешті нормально функціонувати, виконувати ремонтну кампанію своєчасно і належним чином і забезпечувати, власне, ядерну безпеку. Тобто тарифи можуть ще зрости? Так, тобто тарифи повинні були б ще зрости. І це станеться коли? Я не сказав, що це станеться. Я сказав, що це рішення продовжує дискутуватись. От, і ми зобов'язані з 1 квітня цього року поміняти ту систему, яка діє, власне, до кінця березня. Але в який спосіб воно буде помінено, я тільки що наголошував, що я, власне, озвучив свою персональну точку зору і сказав, на чому вона базується. Вона базується, значить, на економічному сприйнятті діяльності галузі. І для того, аби населення отримало доступ до найдешевшої електричної енергії Енергоатому, значить, це має бути хоча б 2,42. Юрій Бойко, заступник міністра енергетики, був гостем Українського радіо. Нагадаю, що ми працюємо з виїзної студії. Ми висвітлюємо форум «Україна-30», який присвячений енергетиці, власне, енергетичній незалежності України та питанням тарифів. Дякую. Спасибі.